Загальні бойові втрати противника з 24 лютого 2022 року по 12 грудня 2023 року орієнтовно склали. Особового складу близько 113 тисяч 990 осіб ліквідовано, танків 3094, бойових броньованих машин 6159, артилерійських систем 2082, РСЗВ 437, засобів ППО 218, літаків 285. Гелікоптерів 276, автомобільної техніки та автотестерн 4826, кораблів та катерів 17, БПЛА оперативно тактичного рівня 1865, крилатих ракет 723, спеціальної техніки 184. Дані уточнюються.